За минулу добу один український військовий загинув, четверо поранені, один травмований. Всього 122 обстріли з боку російських окупантів. Вогонь вели з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. На Маріупольському напрямку бойовики із танків били по Водяному та Лебединському. З мінометів стріляли по Гнутовому, Красногорівці і Павлополю. Атакували найманці і на інших напрямках. На Донецькому напрямку з мінометів різних калібрів окупанти обстрілювали Авдіївку, Майорськ, Троїцьке, Верхньотроїцьке, Новгородське, Піски. По Кам'янці вогонь вів снайпер, а по Луганському – БМП противника. На Луганському напрямку зі 152 мм артилерії окупанти неодноразово обстрілювали Кримське.